прямому ефірі на каналі ТВ5. Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Понад 2 тисячі хворих на коронавірус за добу – новий антирекорд в Україні. Нині в державі 98 537 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. 35 нових випадків зафіксовано в Запорізькій області. З них 14 у Запоріжжі, 7 у Бердянську, по 5 в Енергодарі та Мелітополі. 2 на Пологівщині, в Мелітопольському та Токмацькому районі по 1. Всього станом на сьогодні в області 1214 випадків COVID-19. Одужало та виписано зі стаціонарів 747 хворих. Зареєстровано 24 летальних випадки. Продовжує лікуватись 441 хворий, із яких 111 в стаціонарах, 330 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Протягом минулої доби обстежено 842 особи. Виявлено 35 нових випадків захворювання. 10 років без права голосу. В деяких прифронтових населених пунктах можуть знову не відбутися місцеві вибори. Натомість у вимушених переселенців нарешті з'явиться можливість голосувати не за пропискою, а за місцем проживання. У липні в Україні оновили виборчий кодекс. Утім, каже народний депутат Муса Магомедов, питання до документа залишаються. Если говорить о самом изменении в избирательный кодекс, открытые списки, я считаю, что это там шаг вперед, решение правильное. И люди, голосуя, должны понимать, там, отдавать свои голоса не только за партии, но и за конкретных людей. Ну а почему в таких условиях, опять же, в условиях перемирия, нельзя провести голосование части Донецкой и Луганской области, ну, которые находятся на подконтрольной территории, ну, для меня это абсолютно непонятно. В условиях там, обстрелов можно было голосовать за президента, а в условиях, когда идет перемирие, нельзя людям высказать свою точку зрения и проголосовать за своих депутатов. Я категорически против этого и считаю, что это нарушение правил избирателей. Останні місцеві вибори на підконтрольних територіях Донецької та Луганської областей проводилися ще у 2010 році. Сьогодні це рішення залишають за ЦВК та військово-цивільними адміністраціями. Мова йде про півмільйона людей. Народний депутат Муса Магомедов ініціював законопроект, який має повернути їм право голосу. Во-первых, мы оспариваем само это решение, и мы говорим о том, что все равны, и на подконтрольной части территории должны быть выборы проведены везде. И поэтому я очень надеюсь, что ЦВК еще примет решение в пользу проведения выборов на подконтрольной территории целиком. ВВП України стрімко зменшується, повідомляють у Державній службі статистики. За перший квартал падіння склало майже 11,5% по відношенню до аналогічного періоду минулого року. Експерти кажуть, це може призвести до зниження зарплатні, занепаду виробництва та збільшення кількості безробітних. По прогнозам експертів за даний рік, падение приблизительно составит в районе 6%. Годовая экономика, по прогнозам экспертов, снизится на 5%. Рост безработицы до 10% составит. Дефицит государственного бюджета в районе 5%. Падение курса гривны. Снижение экспорта до 13,2%. Импорта до 17,2%. Но самая главная проблема в том, что центральные власти закрывают на все глаза и делают вид, что ничего не происходит. Починати рятувати економіку, впевнені активісти партії «Порядок», потрібно якомога швидше. У активистов партии «Порядок» на сегодняшний день разработана есть программа действий по спасению экономики Украины. Самая основная первоочередная задача – это дать шанс возрождению нашей промышленности и машиностроения. Все мы прекрасно видим, что в последнее время Украина является таким своеобразным экспортером сырья, но ни в коем случае не готовой продукции. Не надо быть большим экспертом, чтобы понять, что заработать можно только экспортируя готовую продукцию, но не сырье. А з кожним роком стає все менше українців, які мають право на субсидію. І пов'язано це зовсім не з покращенням фінансового благополуччя громадян, кажуть активісти партії «Порядок». Чи не щороку з'являються нові правила та змінюються механізми нарахування субсидії. Відповідно, отримувати пільги стає дедалі важче.
На сьогоднішній день алгоритм нарахування і призначення субсидій є досить громіздким, непрозорим, і в цій сфері обов'язково потрібно наводити порядок. Ну, наприклад, нещодавні зміни стосовно тих людей, які не мають права отримувати субсидії, стосувався, знову ж таки, виключення певних категорій осіб. Ну, наприклад, тих категорій, тих людей, які оплатили певні услуги або придбали певні товари на суму 50 тисяч гривень, крім медичних. Але, знову ж таки, у людини можуть бути абсолютно різні життєві обставини, вона може певні послуги споживати, і це є підставою для того, щоб не нараховувати їй субсидію. Крім того, якщо людина має автомобіль там, 5-річний, до 5 років, вона також не може отримувати цю субсидію. Справедливо це? Очевидно, що ні. Викликає багато питань, власне, процедура отримання субсидій. Теорія, кажуть активісти партії «Порядок», дуже відрізняється від практики, особливо у сільській місцевості. Ти подаєш відповідні документи до відповідних підрозділів райдержадміністрації. Далі у них виникають питання щодо обґрунтування твоїх доходів і витрат, для того, щоб перестрахуватись. І вони цю людину мордують, вона проводить у них годинами в приміщенні, щось їм доносить, якісь довідки додаткові отримує. А що таке в селі отримати довідку там, з податкової служби або з пенсійного фонду про свої доходи? Це реально, очевидно, що нереально. І люди просто зневірюються у цю систему. До того ж, впевнені активісти партії «Порядок», субсидіями добробут українців не забезпечити. Держава має використовувати всі важелі для виправлення ситуації. Державна влада, Кабінет міністрів, Верховна Рада повинна думати, як піднімати соціальні стандарти, як залучати інвестиції, які допоможуть в тому числі піднімати мінімальні зарплати, прожитковий мінімум, витрати по догляду за дитиною і так далі, і так далі. І окремо ми повинні звернути увагу і навести порядок, влада повинна навести порядок державна в роботі національного регулятора, який єдиний здійснює встановлення і регулювання тарифів у сфері ЖКХ, це НКРЕКП. І ми бачимо, що потрібно зменшувати тарифи, ключові тарифи, мінімум в 2 рази. І для цього є всі ресурси. Але просто влада не хоче цього робити і постійно тримає людей на цьому гачку. Арт-форум у Запоріжжі триває. У 5-й день мистецького фестивалю відбулася панельна дискусія «Жіночий досвід в культурних проєктах». На історіях сучасних жінок, які досягли неабияких успіхів у галузі культури, хотіли показати слухачам, що позитивний результат у будь-якій справі зумовлює не належність до тієї чи іншої статі, а цілеспрямованість, наполеглива праця та правильний підхід. Так і директор громадської організації «Платформа спільних дій» Ірайсат Магомедалієва поділилась своєю історією. Її організація створює креативні проекти для міста та нині проводить масштабний арт-форум. Я четвертая дочь в кавказской семье, и, наверное, у меня уж точно были все предпосылки для того, чтобы сложилась у меня такая обычная, типичная кавказская жизнь, когда женщина сидит дома, воспитывает детей, готовит кушать. Но я почему-то с самого детства всегда глубоко внутри себя ощущала не женщиной, а человеком. И мне это всегда помогало. Я понимала, что я человек, что у меня есть руки, ноги, что я способности, у меня какие-то есть ресурсы, есть. Я всегда этим пользовалась. И тогда, когда я в 14 году переехала из одной страны в другую, мне нужно было все заново начинать, мне никогда не мішало то, що я жінка. Втім, попри певні кроки у досягненні рівноправ'я між жінками та чоловіками, проблеми все ще є. Навіть у такій сфері, як культура, де активних жінок дуже багато, кажуть учасниці дискусії. Втім, переконані, в Україні дискримінація за статтю теж поступово стане пережитком минулого. Перше – це заробітна платня, тому жінки отримують десь на 20-30% менше, ніж чоловіки, навіть у цій площині. Якщо казати про інші якісь сфери, то жінки менше займають керівних постів, навіть у цій сфері також. Чоловіки і жінки – це ми не є нерівними, ми є рівними, але оці, знаєте, дискримінації такі малесенькі, які йдуть там з яких там часів, вони ще залишаються. Вони скоро зникнуть, тому що вже нова генерація, вона відчуває і поводиться зовсім інакше. Під тим дубом криниця стояла. В обласному художньому музеї відкрили виставку творів народного мистецтва. Захід приурочений до Дня Незалежності України. Петриківський розпис, вишиті рушники і твори народного малярства. Наша Анастасія Настасєва побачила все на власні очі та поділиться враженнями. Він зустрічає.
Подібні твори декоративно-вжиткового мистецтва в художньому музеї запоріжці бачили не раз. Проте кожного разу відвідувачам пропонують щось особливе. І цього разу напередодні головного державного свята тут презентували роботи відомих майстрів. Сьогодні ми відкриваємо до Дня Незалежності виставку українського народного мистецтва з поетичною назвою, пісенною назвою «Під тим дубом криниця стояла». Невеличка за обсягом виставка представляє найславитніші імена України, відомі в широкому світі. На виставці представлено 12 картин, виконаних у різних техніках. Близько 40 років майстер Андрій Пушкарьов, учасник мистецького форуму Запоріжжя, збагачує традиції витинанки, надаючи їй сучасного звучання. Це яскраво ілюструє його композиція «В очікуванні спокою». Ну, а твір – це не зовсім витинанка. Це є дослідники, казали, витинанка – це коли дві плями. Ну, це традиційна витинанка. Я дуже багато, так, в основному роблю традиційно. А це витинання, це трошки окремо. Це ріжеться, папір не складається, як для подвійної симетрії. Коли мене запитували на всеукраїнських свят і міжнародних, що є для мене українська витинанка, перш за все я відповідав, це самий музикальний образотворчого мистецтва вид, яким я займаюся. Ну, в мене освіта, фортепіано, гітара, сопілка, брат-композитор, тому ну, як не мені робити музикальні такі імпи. Національного колориту виставці надають і рушники. Вишила їх Світлана Ігнатченко. Цього року майстриня, на жаль, пішла з життя. Впродовж багатьох років жінка ретельно вивчала техніки вишивки та візерунки петриківських рушників з музейних колекцій. І на нашій виставці представлені її 4 рушники. 2 з них – це козацький і світове дерево, були відзначені національною премією за відродження традицій на всеукраїнській виставці-конкурсі на кращий рушник. Ці виставки-конкурси влаштовувала Національна спілка майстрів народного мистецтва України в своїй виставковій залі у Києві. Виставка творів народного мистецтва в художньому музеї Запоріжжя працюватиме впродовж місяця. Анастасія Настасєва, Олег Мовчанюк, ТВ5. Вжити термінових заходів, аби врятувати водні ресурси. Україна входить до переліку маловодних держав. За кількістю якісної питної води на людину на 125-му місці з-поміж 180 країн. І це результат людської діяльності. Наприклад, лише минулого року до річки Дніпро скинули близько 2 мільярдів кубометрів нечистот. Чимала частина з них – це хімікати з полів та побутові засоби, що містять фосфати. Тому активісти партії «Порядок» наголошують, ситуацію потрібно терміново врегулювати на законодавчому рівні. Почему-то никто не говорит о вреде фосфатов, которые используются в основе моющихся средств. Такие средства, как стиральный порошок, шампуни, мыло. Мы своего рода получаем такую цепочку. Фосфаты, водоросли, токсины. Соответственно, когда со стоками фосфаты попадают в воду, они являются такой своеобразной благоприятной почвой для размножения водорослей. Соответственно, когда водоросли отмирают, у нас в воду выделяются токсины. Соответственно, идет укрупненное загрязнение воды. Раніше ситуацію із фосфатами, що потрапляють до річок та озер, вже занепокоїлись у країнах Європейського Союзу. І тепер замість шкідливих побутових засобів там використовують безфосфатні. Саме тому активісти порядку пропонують взяти за основу досвід європейських держав та зробити чіткі кроки до поліпшення стану головної артерії України. Во многих странах Евросоюза использование фосфатов моющихся средств запрещено. К сожалению, в Украине данным вопросом на государственном уровне никто не занимается. Мы, активисты партии «Порядок», знаем, что делать, знаем, как очистить Днепр. Первое – модернизация очистных сооружений. Второе – увеличение налога на загрязнение водных объектов. Третье – запрет на слив нечистот. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Без доріг, транспорту та поруч зі сміттєзвалищем – життя без цивілізації у селищі Робітничому. На реалізацію мистецьких проєктів – гранти від Українського культурного фонду. Блискуче відкрили сезон. Запорізькі веслувальники успішно виступили на чемпіонатах України. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19-й. We'll be right back.
Дякую.